Минулої осені на початку зими українці стикнулися з енергокризою через постійні обстріли об'єктів інфраструктури. Були проблеми з електропостачанням, водопостачанням, інтернетом та зв'язком. Ми вдовго проводили опитування і з'ясували, що на 75% опитаних фахівців таки вплинули блекаути. На 34% сильно чи не дуже сильно, і лише 25% айтівців майже не торкнулися вимкнення електроенергії. Та мені поїбать. У нас нещодавно на YouTube-каналі виходив випуск подкасту Сергієм Коваленко «SEO ясно» про готовність енергосистеми до можливих блекаутів. Якщо коротко, то він радить заздалегідь готуватися до опалювального сезону. Сонячні панелі, інвертор, батареї, тепловий насос, щось. А також підготувати своє житло так, щоб комфортно пережити можливі вимкнення електроенергії. Айтівці вже почали готуватися до можливих блекаутів. Тож ми вирішили поїхати і подивитися на власні очі, як вони підготували власні помешкання, а також що вели нового, порівнюючи з минулим роком. Поїхали! До блекаутів в ту зимку я був не дуже готовий. У мене, в принципі, майже нічого не було. Не було акумуляторів. І коли вже спохватився, що треба ці акумулятори десь взяти, їх вже не було в продажу. Вони були дуже дорогі. І, власне, цей момент ми трошечки провтикали. Тому на цю зиму ми вже підготувалися потужніше. Є купа свинцево-кислотних акумуляторів, є купа ДБЖ, є купа 18650 акумуляторів, пальчик, міні-пальчик, вся ця історія є. Порахував, в сумі десь виходить так, щоб не саджати не шкодити акумуляторам, виходить 1200 Вт годин і замовив ще зарядну станцію, ще приблизно стільки ж буде. Так що на цю зиму ми в цьому плані вже навіть забагато, я б сказав. Я до блекаутів готувався в декілька етапів. Спочатку був експеримент з різними павербанками для військових, котрі я потім проволонтерив благополучно, але все-таки зупинився в результаті на Екофлоу. Екофлоу Дельта 2. Цього якраз гарно вистачає на дуже довго для того, щоб працювати при відсутності електрики. Наприклад, минулого року було таке, що у нас не було 40 годин в домі електрики. Витягнуло. Нам компанія завчасно допомогла купувати Екофлоу, Старлінки. Я тоді ще, правда, не обзавівся, був генератором. Це я цього року купив генератор, він в гаражі зберігається для безпеки. Прийшов, машину поставив сюди, приїхав під дім, під домом покликав сусідів, зарядив своє, зарядив сусідів і назад в гараж. Бо ж в домі зберігати пальне – це жах. Тоді був варіант ходити в сусідній офіс, де дружина працює, у них там великий генератор в офісі, можна було підзаряджатися, або на нову пошту. Минулого року блекаут не дуже сильно попливав на мою роботу, тому що акумулятор я знайшов все ж таки досить швидко і зміг працювати повноцінний робочий день від акумулятора, плюс купив маленький акумулятор для інтернету. У мене в будинок заходить оптика, тому мені простіше, мені не треба чекати, щоб хтось мені провайдер щось переробив. Тобто є ДБЖ з акумулятором на оптику, на роутер. І, власне, вся ця історія працює. Тому не дуже вплинуло саме з точки зору роботи, з точки зору биту вплинуло трошки більше, тому що були проблеми з тим, як приготувати їжу, тому що весь будинок на електриці. Велика проблема з опаленням, тому що весь будинок на електриці і 12 кВт котел, ніякий акумулятор тут тобі не допоможе. Відповідно, не було ще генератора тоді. З точки зору роботи, в принципі, все було нормально, з точки зору биту було так досить важко. По-перше, коли довго не було світла, навіть ноут вже садився, я не міг довго працювати. Не тільки я, вся моя команда так. До того ж не було інтернету, деякий час не було і мобільного інтернету, і тому зв'язок між нами був дуже поганий. Це дуже негативно впливало, тому ми зрештою всі в офіс поїхали і там працювали. До того ж, у нас у багатьох не було ще апаратури, як зарядної станції тощо. У нас приватний будинок, тут оптичний інтернет, джіпон пасивний був з самого початку. У нас, мабуть, один раз було, що не було інтернету. І то це було тільки вночі, і там спочатку жовтня, потім у нас не було жодної ситуації, щоб у нас не було інтернету. Тому ніяк не повпливало, ми досить непогано підготувались. І був завжди план Б – це поїхати в офіс. Сів в машину, поїхав в офіс. В офісі є інтернет, світло, якби ніяких проблем нема. І, значить, яка історія з інтернетом? У мене були отакі роутери, два штуки, один зверху, один знизу. Меж-система, класні роутери, але споживають 19 вольт. 19 вольт – це
якби трошечки більше, ніж хотілося, тому що акумулятори 12-вольтові, якщо поставити підвищувачі напруги, то споживання значно зростає, і йому треба більш потужні батарейки. Тому придбав ще один роутер на 12 вольт, з нього кинув кабель на цей роутер, і з нього йде кабель до мене в кабінет на другий поверх. Таким чином в кабінеті у мене завжди стабільний інтернет без питань. Тут є три акумулятори на 9 і на 7 вольт. Як ця історія працює? Це самопальний ДБЖ, всередині плата зарядки акумулятора 12 вольт, понищувач напруги на 12 вольт, щоб роутер отримав рівно 12, не більше, не менше, і блок з двох реле, який контролює, звідки подається електрика. Якщо я працював з ДБЖ, з акумулятора, наприклад, і вночі вимкнули світло, то акумулятор може сісти дуже сильно за ніч, і буквально 10 глибоких розрядів, і можна викидати. Тому вночі бажано, щоб акумулятор не працював, але якщо є електрика, то щоб він заряджався. Тому, коли включена оця кнопка, то акумулятор стоїть на зарядці, але якщо світло вимкнеться, тоді з нього електрика брати не будеться. Для того, щоб вона бралася, отак переключаємо, і тепер тут видно заряд напругу акумулятора, і тепер буде йти напруга саме за акумулятором. Це мій денний сетап, тобто в такому плані я працюю, на ніч переключаю назад, і не парюся, що воно щось може десь розрядитися. Ну і власне, оці два крокодили, вони йдуть від ДБЖ, і коли одна батарейка сіла, я їх просто перекидаю на наступний акумулятор, і все. Я експериментував зі всією цією історією, тому у мене тут є ще отакий кабельочок. Тут не видно за резинкою плата, яка може знімати з Power Delivery Powerbank 12 вольт і штекер. Тобто цю штуку просто вставляємо в Powerbank, який може в Power Delivery, і це напряму в роутер. Таким чином, якщо ці батарейки сіли, можна від простого Powerbank мати інтернет. Почав готувати ще минулої зими, в жовтні ми купили генератор, через місяць ми зрозуміли, що генератор, ну, дуже складна річ в обслуговуванні, ось він там стоїть у мене. Проблема в тому, що генератор — це фактично другий автомобіль, який з'являється, там кожні 100 мотогодин потрібно замінювати масло, треба їздити купляти бензин, заливати його, багато каністр, зберігання бензину. Ну і у мене в той момент була вагітна дружина, вона не могла обслуговувати його, тому коли я там їхав, наприклад, в офіс, я частенько їжу в Київ в офіс, то мені там доводилось його заливати там під саму горляночку, тобто все готувати і там молитись, що він там не виробиться, бензин не закінчиться і не доведеться тут самі щось робити. І я зрозумів, що це, ну, максимально дорого, максимально некомфортно, і ми перейшли на систему з акумуляторними батареями, тобто ми взяли інвертор і 10 кВт батарей. Система працює дуже елементарно і дуже просто. Є три фази в будинку, які заходять. На одній з фаз, на першій фазі, у нас лежить все потрібне нам навантаження. Ну, це там загалом наступні девайси. Це все світло в будинку, це одна конфорка на електричній плиті, мікрохвильовка, духовка, там майже всі розетки, телевізори і так далі, інтернет. І якби до цієї фази підключений інвертор, пропадає світло, якби ця фаза продовжує працювати, тобто всі девайси, що на ній висять, вони продовжують працювати, дві інші фази не працюють, тобто у нас не працює опалення, не гріє котел в цей час. Ну, це якби допустима незручність, тому що будинок втрачає дуже мало тепла за день, ну там за 2-4 години близько 1,5 градуса втрачає, тому ми якби нехтуємо опаленням. І 10 кВт батарей, цього вистачає десь на 15 годин безперервної роботи, без якої-небудь підзарядки, вони дуже швидко заряджаються, вони 100 ампер заряджаються, 100 ампер 50 вольт, тобто їх там за 2-3 години можна повністю зарядити від нуля. Це робоче місце дружини. Тут є акумулятор на 80 ампер гелієвий і ДБЖ, який відповідає за безшовне переключення світла, там буквально 67 мілісекунд. І ще важлива штука, яка тут є, якщо якимось чином там всі акумулятори сіли, чи якось не встигли зарядитися, чи мені не хочеться паритися, перемикати, коли там акумулятор сідає, я купив кабель, припаяв з однієї сторони крокодили, які чіпляються туди на акумулятор, з іншої сторони
просто виходи, до яких чіпляються крокодили з ДБЖ. І таким чином я цей кабельочок протягую по кімнаті в коридор, і у мене той роутер живиться вже від цього великого акумулятора, і я не переживаю, що він там десь сяде, чи з ним щось трапиться. І важлива історія з всіма кислотними акумуляторами, як я казав, їх не можна в глибокий розряд, бо 10 разів до побачення радять не брати більше, ніж 50% акумулятора. 50% це приблизно 12 вольт. Тому я ще спаяв такий вольтметр, який, власне, показує залишок напруги. І коли там стає 12 вольт, я перестаю користуватися цим акумулятором. Ми вже купили зарядну станцію на 2 кВт потужності і 1 кВт-годину ємності. Також підготували безпрібійник, тому що зарядна станція, вона не дуже працює з саме вимиканням. Коли світло вимикається, комп далі від безпрібійника. Потім я безпрібійник переключаю з звичайної розетки до зарядної станції. І, собственно, так буду працювати. Відоме відео про тернопільські свічки зробив щось дуже схоже. Вони розкидані по всій хаті, звичайним перемикачем включаються. І це для того, щоб орієнтуватися в просторі, для того, щоб ніде не впасти, коли геть нічого не видно. Жити з таким не дуже зручно, бо все ж таки цього світла не вистачає, але це, власне, тільки для того, щоб не впасти. Але це не батарейки звичайні. Тут всередині літіонні акумулятори, які всередині мають перетворювач напруги, понищувач напруги до 1,5 вольта, і кожна батарейка видає стабільно 1,5 вольта. І, власне, можна не паритися, що вона десь тускніше чи ще щось. Приміщення велике, тому треба було багато освітлення. Якщо треба швидко щось підбігти, взяти, там бутерброда собі зробити, то є отака штука на кнопочці. Тут досить такий неслабенький діод стоїть. Він живиться від батарейки 18650. Яку треба обережно, щоб не перерозрядити, тому що в павербанки здебільшого обмежені 3,2 вольта. Як тільки там 3,2 вольти, вона більше не працює. Тут, відповідно, такого обмежувача нема, тому я приклеїв сюди вольтметр для того, щоб бачити, коли треба цю штуку вимикати. Також у мене розвішані павербанки з лампочками. Павербанк — це куплений просто кейс, і туди вставлені елементи живлення. Таких є раз, два, три. І для робочої зони це звичайні автомобільні лампи. Вони 12-вольтові. Для них кейс, де послідовно з'єднані три акумулятори. Коли вони повністю заряджені, вони дають 12,6 вольт. Це якраз те, що треба для цих батареїк. Ну і, власне, теж вольтметр для того, щоб бачити, коли потрібно заряджати ці акумулятори. Для освітлення ще, якщо не вистачає, є отака. Ну, дуже потужний, насправді, ліхтарик. Його, коли нема світла і наповну включати, то навіть неприємно, бо дуже світло. Далі, питання приготування їжі. Індукційна плитка від тих акумуляторів не хоче працювати. Тому у мене був вже такий кемпінговий варіант. Ходив колись по лісам. На ньому не дуже зручно, тому що зверху, якщо там отаку штуку, наприклад, поставити, то більш за все, що кава буде десь не в тому місці, де треба. Тому придбали ще одну плитку. Сюди вставляється звичайний балон з цанговим з'єднанням. Робимо раз, два, і це вже значно зручніше для приготування їжі. Таким чином вирішили проблему приготування їжі. Ну і найголовніше питання — опалення, тому що котел електричний, ну і, власне, ще недороблений камін, теж українського виробництва. Ну, але це ще не тільки тепло, а ще й приємно. Да, взимку дуже файно виглядає, і, в принципі, такого каміна вистачає для того, щоб опалити навіть і весь будинок, бо тепло дуже активно йде нагору. Принцип роботи — конвекція, він нагрівається, він зашит повністю в теплоізоляцію, знизу дірка, через яку заходить повітря, тому що там гаряче, ззовні холодно, проходить повітря, нагрівається і виходить через отвір зверху. І отвір є ще в іншій кімнаті. Ну, а нагору тепло йде само собою, тому що тепле повітря підіймається. Сетап тепер доволі лаконічний вийшов. У мене є роутер з двома провайдерами, тут два з підтримкою на випадок блекаутів, тобто Power over Ethernet. Delta 2 з додатковою батареєю, декілька павербанків з Power Delivery, від яких можна заряджати і ноут, і будь-що. Декілька павербанків звичайних, плюс Starlink, який вдало закріпився на даху, і у нього повністю не закрите небо,
він покаже, що unobstructed view. І генератор, як я вже казав, який зберігається в гаражі, до якого 3 хвилини йти. Що тут є? Я розклав всі свої іграшки, які понакупляв, понапаяв для блекаутів. Під столом стоїть ДБЖ, аналог того, що стоїть знизу, тільки тут 100 ампер. Ну і, власне, це все, що треба для роботи, вистачає. Некомфортно інколи буває на мітингах сидіти, коли нічого не видно, то є ще отака штука. LED-лента просто приклеєна до головної лампи. З лампи світло зникає, USB-шку включаємо і майже те саме освітлення виходить. Так, можу розказати ще, що у мене тут є. Два таких повербанка по 40 ампер, ще один повербанк на 40 ампер з можливістю зарядки від сонячної панелі. Сонячна панель взимку – це досить така умовна історія. Я пробував підключити до панелі окремо телефон, покласти його просто на підлогу на сонце. І, як кажуть москалі, то телефон зарядився від'ємно, тому що дуже слабка напруга. І зарядка то зникає, то з'являється, екран включається, виключається, і за рахунок цього навпаки вийшло, що він більше розрядився, ніж зарядився. Але якусь батареєчку зарядити можна, якщо приклеїти цю панель саме на вікно, а ще краще на вулицю його поставити. І спеціально придбав зарядку для акумуляторів з входом від USB. Далі, відповідно, купа ліхтариків, якщо кудись треба піти. Прикольні ліхтарики з отакими штучками для того, щоб світилося більше вшир, а не в одну сторону. Понакупляв купу отаких ось маленьких кейсів під пауербанки. Сюди, власне, вставляється батареєчка. Помічник обов'язковий – це вольтметр. Це, якби, стандартна історія – мультиметр. І окремо вольтметр спаяний, то, щоб було зручно, йому не потрібна електрика. На гарячу, без додаткових батареїв, поміряти, що тут відбувається. Далі понакупляв, відповідно, різних кейсів для того, щоб або припавити туди лампочки, або робити свої павербанки. Відповідно, є плати. Павербанк – це така більш проста, це вже така більш серйозна, куди можна більше девайсів підключати, і вона, здається, і Quick Charge підтримує. Ще різні лампочки, теж зручно від сенсорним тачем. Ну і, власне, грався на початку з такими простими лампочками, які теж, в принципі, можна розвішувати по всій хаті. І така теж досить корисна штука, в будь-який повербанк можна вставляти, отримувати 5 вольт і на виході плюс-мінус, і крутівка для того, щоб накрутити будь-яку напругу. Тобто можна, в принципі, там і 24, здається, вольти зробити. Так, ну і це начебто все. Також тут зараз на екрані вилітають декілька цікавих матеріалів зі сайту, тож переходьте, читайте, коментуйте. Фронтенд-розробник, який встановив собі автономний будинок і розповідав усі деталі будівництва та скільки це все коштувало. Матеріал учасника нашої спільноти, який перевірив минулої зими, як можна налаштувати вдома безперебійний інтернет. Та проатівця, який будує дім в Івано-Франківській області з автономним водопостачанням, диверсифікованими джерелами електроенергії та окремим бомбосховищем. Мінімально необхідний сетап для того, щоб пережити блекаути, по-перше, потрібен інтернет, без нього нікуди, тобто потрібен акумулятор і бажано саме ДБЖ, а не просто зарядна станція, де ти нема світла перемкнув, тому що втрачається зв'язок. Якщо сидиш на мітингу, то це незручно, що треба піти, побігти, переключити, почекати, поки воно підхватиться. І, в принципі, у мене таке буває, що коли мітинг, виключається світло, я навіть можу не помітити, що світла нема. Тобто його виключили, потім включили, а я навіть про це не знав. Треба якась батарейка, акумулятор на ноутбук для того, щоб продовжувати працювати. Тут вже можна гнучкіше бути. Сам ноутбук має батарейку, тому він то не вимкнеться під час блекауту, тому тут можна і зарядну станцію. Це з точки зору роботи, з точки зору биту треба подумати про те, як залишитися в теплі, власне, як приготувати їжу, як помитися в такому плані. Це вже значно складніші питання, тому що залежить від того, які комунікації в будинку. Якщо це чисто електрика, то обігрітися вже буде важче. Ноутбук, це по-перше. А так, зарядна станція мінімум на кіловат, краще більше, тому що світло може не бути багато часу. І, наприклад, якщо хочеш чай, ми купили ще маленький чайник на 600 Вт, щоб його потягнула зарядна станція. Що ще? Свічки, романтика, да, і щоб якесь світло було. Це головне. А так, вже інше, на смак. Того року я купив оцей безперебійник. Думав, що від нього хоча б годину десь запитувати ноут, бо ноут небагато їсть, я так думав. Ні, хвилин 30, може, дає. Тому безперебійник добре
На саме вимикання світла, але на постійну роботу – ні. Тут залежить від того, де ви проживаєте. Якщо ви проживаєте в квартирі, то, можливо, там достатньо банального якогось екофлоу. Да? Загальна рекомендація – не інвестуйте в квартирі в дуже дорогі девайси, там, типу Delta 2 за 150 тисяч гривень. Цього немає жодного сенсу. За 150 тисяч гривень можна зібрати набагато сильніший сетап, який буде працювати безперебійно, прямо в рамках там, цього сетапу, що у вас є в квартирі. Тобто не то, що там світло пропало, ви дістаєте якийсь девайс, в нього щось підключаєте. Да? Тобто можна зібрати систему за ці гроші, яка буде, ви навіть не будете знати, що у вас нема світла. Да? Тому, якщо у вас там досить обмежений бюджет, я рекомендую EcoFlow. Якщо ви хочете прям не помічати, що у вас нема світла, є велика кількість гарних інверторів. Наприклад, ну, у мене Victron, це досить дорогий девайс, але коли я купляв, вибору особливого не було, бо це був грудень минулого року, і все, що могли, все порозбирали. Тому, якби, ну, Victron – це такий Mercedes в класі інверторів. Є там китайські Huawei, Dayo і так далі, які забезпечать там квартиру легко електроенергію, до них підключаються стандартні акумулятори, і ви можете там безперервно, я думаю, що на квартиру 5 кВт за голову, це буде теж там десь 15 годин безперервної роботи, коли у вас все в квартирі буде працювати. А оце, мабуть, є мінімальний сетап. EcoFlow або Blue Yeti, ну там кому що як. Головне дивитися, щоб цей велика зарядна станція, щоб вона вміла швидко заряджатися і була на літій-фіром полімер батарейках. Тому що з іншими бувають різні штуки, вже я надивився. Фактично треба мати краще Starlink. Тому що мобільний зв'язок, у мене є Wi-Fi ще для мобільного зв'язку, який перетворює мобільний в Wi-Fi. У нього трошки краще прийом через те, що в нього втикається антена зовнішня, але все одно в блекаутах показало, що десь через 3-3,5 години станції починають тухнути. Провайдер або з підтримкою, або оптоволоконний. Теж з підтримкою, щоб вони могли працювати при вимкненні світла від батарей. Це джентльменський набір, скажімо так. Ну і плюс бажано генератор. Хоча б там один на трьох, не знаю, якось там шерити його. Я генератор використовую для того, щоб і сусідів заряджати. Я його взяв більший трошки по потужності. Тобто вистачає і дельту підключити, і там у двох сусідів ще рівери, рівер Макс і рівер Про. І воно все одночасно заряджається, плюс телефони, плюс все на світі. В будинку складніше, я рекомендую побільше ставити запас акумуляторів, якщо ви хочете більшу незалежність, скажімо так. Да? І тут теж вибір інверторів і всього іншого досить великий. Ми не робили панелі, тому що це фінансово невигідно, скажімо так. Стільки, скільки зараз коштує електроенергія, робити панелі, продавати її, наприклад. Да? Це майже неокупна історія. Сенсу я не сильно бачу, чесно кажучи, тому що на даний момент, да, ну, подібна система, вона просто закриває ту дірку, коли світла нема, да, а не там, що світла зовсім ніколи немає, тобі потрібно якби якось жити, да, тому, не знаю, панелі ми не ставили і ставити поки не збираємось. Розповідайте в коментарях, як ви готуєтесь до можливих блекаутів, а також ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.